Тут, друзі, мені дуже приємно вас всіх привітати на цьому неофіційному засіданні, хоча воно у нас офіційно і значить, що ми будемо поздравляти Владислава Володимировича з його днем народження. То перше слово я надаю для привітання президенту Академії медичних наук, Національної академії медичних наук, академіку Цимбалюку Віталію Івановичу. Будь ласка. Вельми шановний і дорогий Владислав Володимирович, я думаю, що тут це чути. Вельми шановні пані і панове, я дійсно маю величезне задоволення і високу честь вітати сьогодні нашого ювіляра, професора Поворожняка Владислава Володимировича. Я виступав вже вчора, не хочу повторятися, але саме головне, що хотів би сказати. Владислав Володимирович був піонером, хто розпочав оці фундаментальні дослідження, які на сьогоднішній день стали розвинутими і відомими не тільки в Україні, а й у всьому світі. І це свідчить, подивіться, будь ласка, в кількох різних структурах закордонних є наш вельмишановний Владислав Володимирович. Піонер, фундатор сьогоднішнього напрямку. І я вчора мав теж величезне задоволення послухати чудову лекцію, доповідь, яку потім сьогодні вранці розповів своїм колегам в Інституті нейрохірургії. Тому, щоб довго вас не затримувати, тому що я думаю, що багато буде бажаючих привітати, Владислав Володимирович, академія вирішила нагородити вас нашою нагородою, яка називається «Знак пошани». Це ось така медаль, на якій зображений Агапіт Печерський. Ми будемо цього року в кінці, а можливо навіть на початку слідуючого року, тому що точно невідомо дати народження і життя Агапіта Печерського, але будемо святкувати тисячоліття. Це наш покровитель нашої академії. Я називаю Агапіта Печерського першим міністром охорони здоров'я України. Але взагалі це та свята людина, яка дуже багато допомагала пацієнтам. Те, що робите зараз ви. Тому, а слово «агапі» з грецького означає «божественну любов». Це признак того, що любов до пацієнтів, яких ви дійсно тисячами лікуєте, і у вас величезні черги для того, щоб до вас попасти. Це така віддана, я не знаю, самовіддана любов до науки, яку ви проявляєте і якій ви віддаєте все своє життя. Тому я вважаю, що це заслужена нагорода і бажаю, крім здоров'я, щастя і успіхів, щоб оцей святий Агапіт Печерський завжди захищав вас у всіх ситуаціях. Дозвольте вас привітати і побажати всього найкращого. На 20-25. Не виходячи з залу, подивимось
точніше послухаємо, що нам розповість наша співробітниця про свого шефа. А потім ми продовжимо поздоровляти нашого ювіляра. Бінклі, Ніл, Бінклі, верісні. Бінклі. Вказують професор Вісконсинського університету Сполучені Штати Америки. Would you like me to say a few words about professor? Really? You can talk. As long as you need. Well, I'm not going to take much time. And frankly, I think that this is the professor's evening. It's certainly not mine. But I guess as the as the person who's traveled the farthest to be here, this is why I've been asked to say a few words. And I don't think I'm going to add anything that all of you don't already know. And that is that Professor Pavarajnik is internationally respected as a leader, not only here in Ukraine, not only here in Europe, but around the world in moving forward the joint concepts of osteoporosis, sarcopenia, and osteoarthritis to enhance the quality of life for our older patients. And for that, I and all of us should thank him. Thank you. Так, де наш академік Гайко? Георгій, так, Георгій Васильович, будь ласка. Та з командою, та Боже, та місця ж там за кафедрою не досить. Дорогий наш друже Владислав Володимирович, ми, я хочу від імені нашого численного колективу, який вас добре знає, любить і поважає, і ми прийшли бачити цілою бригадою, тому що наші не тільки наші відділення, а наші інститути багато співпрацюють і багато роблять в тому напрямку, якому ви займаєтеся. Ви прекрасний вчений, прекрасний ортопед-травматолог, але все-таки, що б сьогодні не казали, це ваша проблема, це остеопороз, який ви підняли і вивели нашу українську науку на міжнародний рівень. І нам дуже приємно, що ви слухаєте нас у нас вдома, і слухаєте, коли ви виступаєте за кордоном, і особливо, коли приїжджають люди сюди і виступають, знають вас і поважають. Ми, у вас дуже багато учнів цієї проблеми, я навіть не знаю скільки, бо дуже багато. І багато з них захищались у нашій спецраді. Вони прекрасні і вони будуть продовжувати ті всі надбання, які ви на сьогодні маєте. Щоб не бути того, тому що нас багато, ми щиро вас вітаємо, я особисто і від імені колективу. Бажаю вам щастя, здоров'я, творчої наснаги, щоб ви продовжували і щоб закінчили цю проблему на досить високому такому рівні, бо вирішити її повністю не вдасться. Я хочу надати слово, ну хоча б потрошки. Я коротко скажу, дорогий Владислав Володимировичу, як колега-колезі, ти колись був тут головним лікарем клініки, але все-таки потім віддав перевагу науці, певно, це вже скільки років, більше 20 тому назад, ти зробив правильно, тому що певно, якби ти залишився головним лікарем, такої сьогодні когорти вчених з усього світу, певно, не було. Я ще раз, дорогий земляче, поздравляю тебе, щастя, тобі здоров'я, всього тобі самого-самого найкращого. Борис Володимирович, як людина талановита, не може бути талановитою в одному. Він талановитий у багатьох іпостасях. Це не просто професор, який розбирається в остеопорозі. Це людина, яка прекрасно знає літературу, поезію, історію, прекрасно розбирається в мистецтві. Він один із небагатьох колег-професорів,
з якими можна провести серйозну наукову дискусію, що ми робили з ним не раз. Дорогі Владиславе Володимировичу, найщиріше вітання від цього нашого колективу. Усіляких гаразд вам. Вельмишановний Владиславе Володимировичу, я хочу сказати, що ви надзвичайно рідка і надзвичайно талановита людина. Вважаю вашу працездатність, стільки заходів за рік провести, я кажу, залишити себе ще й для лікування хворих, залишити себе ще для адміністрування в інституті. Зустрічалися з вами і за кордоном, бачимо, скільки вас, я кажу, як вас цінують за кордоном. Але цінуємо ми вас іще більше, ніж за кордоном. Я давно знаю вас і давно займалися теж ми проблемами остеопорозу і завжди мали, як кажуть, на ваш орієнтир і завжди з вами співпрацювали. Я думаю, що ми і далі будемо співпрацювати. Здоров'я, натхнення і вдачі. Дякую. Dear Professor Povorozhniuk, we met in 2006, was the first time when we met, and by then there started a personal friendship, then a collaboration between our two research teams, and then a collaboration of our official societies in both of the countries. And this is the reason why I brought the president of the time being of our society of bone disease. We have two parts. We have now an official part with an official president, and we have a very personal part and a very personal present. So I may ask you to do some official words. Official parts and smiling words. Dear Professor Povorozhniuk, I'm most honored in the name of the Austrian Bone and Mineral Society to present you with an appreciation award for your contributions and efforts in enhancing the international exchange and cooperation in the field of osteoporosis. I say thank you and I hope we will cooperate further. And now the very personal part of the present. Please stay with us. What is the most well-known thing in Austria? Apart from Mozart, it's Sachertorte. And this is our birthday present. Happy birthday to you. There is a saying of Professor Povorozhniuk. I learned something. He told me. There are two things in the world you don't need a language. It's football and it's osteoporosis. Шановні колеги,
апарату Інституту геронтології, президент Української асоціації остеопорозу, президент Української асоціації менопаузи, андропаузи і захворювань кістково-м'язової системи, президент Міжнародної асоціації, прошу вибачення, президент українського підрозділу ЕВІДАС, член управління Міжнародної асоціації остеопорозу, заступник голови наукового медичного товариства геронтологів і геріатрів України, почесному члену Асоціації імплантологів України, члену багатьох міжнародних асоціацій, директор Українського науково-медичного центру проблем остеопорозу, головному редактору журналів «Біль, суглоби, хребет, проблеми остеології», заслуженому діячу науки і техніки України, доктору медичних наук, професору Владиславу Володимировичу Поворознюку. Владислав Володимирович народився і виріс у селі Сидори Великополовецького на теперішній час Білоцерківського району Київської області, де й пройшло його дитинство. Навчання розпочав у Сидоринській школі. Мати Владислава Володимировича, вчителька, викладала в цій школі. Завжди з любов'ю ставилася до своїх учнів, але як учителька була дуже вимогливою. Особливо до свого сина. Саме матері професор Поворознюк усе життя завдячує за любов до навчання, до пізнання усього нового та за нестримне бажання постійно вдосконалюватися як професіонал та особистість. Владислав Володимирович у родині найстарший син. Крім нього є ще два молодших брати та сестра. Тому на плечах юнака з підліткових років була ще й допомога батькам у вихованні молодших дітей. На той час у селі не було повної школи, тому після завершення 8 класу, який Владислав Володимирович закінчив з відзнакою, він пішов у сусіднє село Фурси для закінчення середньої освіти. Школу він закінчив золотою медаллю, і в 1971 році після вдалої здачі іспитів став студентом Київського медичного університету імені Богомольця. Під час навчання Владислав Володимирович був дуже активним студентом, брав активну участь у соціальній та громадській діяльності інституту. А крім того, він поєднував теоретичні знання, які отримав в інституті, з практичною діяльністю. Під час навчання він працював фельдшером виїзної бригади на швидкій допомозі. Під час інституту він зустрів свою дружину, тепер досвідченого лікаря, а тоді чарівну молоду дівчину, з якою одружився. Скоро в них народилася донька. Тепер Роксолана Поворознюк – це доктор філологічних наук, доцент кафедри теорії та практики перекладу з англійської мови, яка працює в Інституті філології Національного університету імені Тараса Шевченка, яка допомагає своєму батькові у здійсненні міжнародної діяльності та вдосконаленні знання іноземної мови. Після завершення інституту Владислав Володимирович потрапляє в інститут геронтології у відділ клінічної фізіології та патології опорно-рухового апарату, де й починає свою діяльність. Проте у 1978 році Владислав Володимирович йде до лав радянської армії і працює там на посаді начальника полкового медичного пункту і переважно має справу з травмами. Після завершення служби в армії Владислав Володимирович повертається до Інституту геронтології і вступає до клінічної ординатури під керівництвом Подружнюка Євгена Павловича. Великий вплив на вибір подальшого життєвого шляху та спеціальності склала Орлова Олена Васильівна, кандидат медичних наук, досвідчений лікар, на той момент провідний науковець відділу клінічної фізіології та патології опорно-рухового апарату, яка все життя допомагала Владиславу Володимировичу і яку Владислав Володимирович дуже цінував і оберігав вже на піку своєї кар'єри. З 1987 до 92 року Владислав Володимирович був головним лікарем Інституту геронтології. В 1988 році він захистив кандидатську дисертацію дистрофічно-деструктивні зміни шийно-грудного відділу хребта та вістеральні прояви кардіалгії у осіб різного віку. Через 10 років, в 1998 році, він захистив вже докторську дисертацію «Остеопороз у населення України. Фактори ризику. Клініка, діагностика, профілактика і лікування». Це перша дисертація в Україні, яка виконана на великому епідеміологічному матеріалі, який стосувався остеопорозу, яка підняла питання остеопорозу на рівень цілої країни. У 2000 році Владислав Володимирович стає
професором. З 1992 року і по сьогоднішній день це безмінний керівник відділу клінічної фізіології та патології опорно-рухового апарату. Сфера наукових інтересів Владислава Вадимовича дуже широка. З 1996 року за його ініціативи була створена Українська асоціація остеопорозу, яка входить до складу Міжнародної асоціації остеопорозу. І Українська асоціація бере активну участь в роботі Міжнародної асоціації. Владислав Володимирович на сьогоднішній день президент Української асоціації остеопорозу. У 2002 році, знову ж таки, за ініціативою Владислава Володимировича була створена Українська асоціація менопаузи, андропаузи та захворювань кістково-м'язової системи, яка в тому ж році була включена до складу Європейської асоціації менопаузи та андропаузи. У 2006 році створена Асоціація пацієнтів «Україна без остеопорозу та переломів». У 2016 році був створений український підрозділ «Evidence» Європейської асоціації, присвячений проблемам вітаміну D. У 1996 році був створений український науково-медичний центр проблем остеопорозу, який на сьогоднішній день, крім наукових розробок, надає консультативно-діагностичну допомогу близько 3 тисячам пацієнтів щорічно з різних регіонів України. Отже, в роботах Владислава Володимировича вперше були проведені в Україні епідеміологічні дослідження щодо остеопорозу та його ускладнень, лонгітудінальні спостереження за структурно-функціональним станом кісткової тканини під впливом деяких шкідливих чинників довкілля, вивчено структурно-функціональний стан кісткової тканини в дітей, підлітків та дорослого населення, що проживають в Україні, визначено особливості формування піку кісткової маси у представників української популяції, визначено розповсюдженість остеопорозу населення України, його вікові та статеві особливості, визначено вплив основних екзогенних та ендогенних чинників на структурно-функціональний стан кісткової тканини, вивчено розповсюдженість дефіциту та недостатності вітаміну D у населенні різних регіонів України, а також на підставі дослідження СТОП, яке вивчало епідеміологію переломів шийки стегнової кістки в Україні, була створена українська версія інструменту ФРАКС, який визначає 10-річний ризик виникнення основних остеопоротичних переломів. Епідеміологічні дослідження, які були проведені, охоплювали всю географію України. Владислав Володимирович – автор та співавтор більше ніж тисячі наукових робіт, 20 монографій, 30 методичних рекомендацій, 50 авторських свідоцтв. Серед провідних його робіт – це «Остеопороз на Україні», «Глюкокортикоїд-індукований остеопороз», «Остеопороз, епідеміологія, клініка, діагностика, профілактика та лікування», «Менопауза та остеопороз», «Менопауза та захворювання кістково-м'язової системи», «Павітронова кислота в лікуванні захворювання кістково-м'язової системи», «Сучасні принципи діагностики, профілактики та лікування захворювань кістково-м'язової системи», «Дефіцит та недостатність вітаміну D», «Остеопороз в практиці врача, лікаря-інтерніста», а також саркопенія. А також роботи Владислава Володимировича видані у вигляді шеститомника «Захворювання кістково-м'язової системи у людей різного віку». Владислав Володимирович, як я вже казала, є головним редактором двох журналів «Біль, суглоби, хребет» та «Проблеми остеології», а також член редколегії багатьох видань. Він є співавтором видатних європейських видань, серед яких рекомендації щодо корекції дефіциту недостатності вітаміну D в Європі. Під керівництвом Владислава Володимировича захищено 13 докторських та 30 кандидатських дисертацій, у тому числі одна кандидатська дисертація «За межами України». Владислав Володимирович дуже гарний науковець, про це сьогодні дуже багато говорили. Але Владислав Володимирович завжди ділиться своїми знаннями і своїм досвідом з практичними лікарями. Для цього він проводить дуже багато шкіл та семінарів. Проводиться курс інформації та стажування, діагностика та лікування остеопорозу ще з 2002 року. Школа-семінар «Сучасні принципи діагностики, профілактики та лікування захворювань кістково-м'язової системи» з 2006 року. Школа-семінар для практичних лікарів «Біль в спині» з 2010 року. Був проведений цикл науково-практичних конференцій «Дні геронтології та геріатрії» в різних регіонах України. Крім того, під керівництвом Владислава Володимировича з 2007 року щорічно проводиться міжнародна конференція молодих вчених «Захворювання кістково-м'язової системи та вік», присвячена пам'яті професора Поворознюка, яка дає можливість молодим науковцям показати свої дослідження,
подорожника, я прошу вибачення, яка дає можливість молодим науковцям показати свої дослідження, а також отримати емоційну та дещо фінансову підтримку на відвідання міжнародних семінарів. Гордістю Владислава Володимировича є міжнародна школа кістково-м'язова система ТАВІК, яка проводилася у Яремчі з 2008 року. На цьому заході практичні лікарі України мали можливість почути лекції провідних фахівців з європейських країн, провідних українських фахівців. У 2013 році відбулася незабутня подія – це міжнародна школа семінару «Остеопороз, травматологія та ортопедія», яка об'єднала фахівців, які займаються консервативним та оперативним лікуванням з різних регіонів України та зарубіжних фахівців. Владислав Володимирович виступає на багатьох міжнародних конференціях, конгресах з різними доповідями, присвяченими як проблемам остеопорозу, так і проблемам вітаміну Д і саркопенії. І все це знайшло визнання як в Україні, так і в світі. Гордістю Владислава Володимировича є міжнародний симпозіум захворювання кісткового кістоглобів та ВІК, який проводився у Львові з залученням великої кількості європейських країн. Особливістю доповідей Владислава Володимировича, я думаю, як ви вже сьогодні побачили, це те, що кожна його доповідь має містить подяку його вчителям. Чеботирьову Дмитру Федоровичу, Фролькісу Олександру Володимировичу, Бутенку Дмитру Михайловичу та іншим. Владислав Володимирович вважає, що він наслідує великі розробки Чеботирьова Дмитра Федоровича та Фролькіса Володимира Веніаміновича. Визнання Владислава Володимировича наступило як в Україні, так і за кордоном. Владиславу Володимировичу була вручена почесна медаль Міжнародної асоціації остеопорози і Комітету національних товариств. Я б хотіла зачитати лист, який був надісланий йому в 2014 році. Уважаемый профессор Поворознюк, с огромным удовольствием сообщаем вам, что вы избраны для награждения первой в истории ИОФ медалью Комитета национальных обществ. Быть награжденным этой медалью имеет честь человек, который внес важный вклад в работу Комитета национальных обществ путем своего активного участия в деятельности Комитета и путем распространения пропаганды и миссии ИОФ во всем мире. Мы не смогли найти более достойного кандидата, чем вы. Мы считаем за честь вручить вам эту престижную награду во время церемонии на специальной пленарной сессии Комитета национальных обществ на Всемирном конгрессе остеопороза. В 2014 році Владислав Володимирович був нагороджений відзнакою Наукового товариства Європейської асоціації з вітаміну Д за значний внесок у розвиток медичної науки, підготовку медичного персоналу, поширення знань та проведення досліджень з вітаміну Д. У 2016 році професору Поворознюку була присуджена нагорода International Society of Clinical Densitometry за лідерство і видатні досягнення в галузі клінічної денситометрії імені Бельзелікена. У 2016 році також відбулася перша спільна міжнародна конференція Української та Португальської асоціації остеопорозу, де доповідь, присвячена результатам дослідження саркопенії українських жінок, була визнана найкращою. А також Владислава Володимировича було обрано почесним членом Португальської асоціації остеопорозу. Також у 2016 році Владислав Володимирович був нагороджений за значний внесок у розвиток медичної науки з вітаміну Д від оргкомітету ОПДАБІ щорічної міжнародної конференції з дефіциту вітаміну Д та здоров'я людини. В 2017 році на міжнародній конференції з ожиріння робота «Bone Mineral Density and Quality and Body Composition in Women in the Postmenopausal Period» була визнана кращою і нагороджена сертифікатом. У 2018 році Владислав Володимирович був нагороджений дипломом та медаллю Гродненського державного медичного університету за заслуги перед університетом. І от у 2019 році Владислав Володимирович та його команда були нагороджені дипломом від президії Національної академії медичних наук та отримали премію імені Чеботарьова за цикл робіт, присвячений розробці діагностики, профілактики та лікуванню захворювання опорно-рухового апарату у пацієнтів літнього віку. Ми від нашого колективу, Владислав Володимирович, бажаємо вам на цьому не зупинятися. З ним народження.
Продовжуємо наші поздоровлення. Професор Танькулт Володимир Олексійович, директор Інституту загальної і неорганічної хімії імені Вернадського. Ой! Інститут хребта, патології хребта, вибачайте. Не те трошки написали. Будь ласка. Шановний Владислав Володимирович, шановні колеги, дозвольте мені персонально від колективу нашого інституту щиро поздоровити вас з ювілеєм. Ми тут в адресі багато сказано теплих слів. Ми шануємо вас як мислителя, як талановитого вченого і як людину, яка дала багато корисного для ортопедів-травматологів розуміння остеології і зрощення кісток і так далі. Дозвольте побажати вам всій, як кажуть, екватор вашого життя, побажати вам подальших успіхів у вашій літній праці, подальшого розширення цих познань остеології. Будьте здорові і щасливі. І дозвольте вручити символ Харкова із бурштина, нового законного бурштина, зеркальне скло. Павел Плудовський, Польща. Є. Будь ласка. Президенте. Dear friends, Vitamin D. Yes, I'm a vitamin D guy. So more than a week ago there was a huge conference in Warsaw focused on vitamin D. It was the fourth edition of vitamin D minimum maximum optimum conference. And we have again learned from Karsten Karlberg, professor of biochemistry and molecular biology from Kuopio, Finland, that our genes may be activated or inactivated, and all is related to the shape of chromatin. We know that the shape of chromatin can be modulated by several factors. One of them is vitamin D, of course. If you take 10,000 units, your chromatin will change the shape, and some genes will be activated, other will be inactivated. If you take 50,000 units, 500 genes will be activated, and 200 genes will be inactivated. For me, Professor Poworoznik and his works are more than 50,000 units. Every time I come here to your country and I am able to meet with Professor Poworoznik, my good genes are activated and my bad genes are inactivated, and I would like to thank you for this. All the best. Happy birthday. Професор Алякна, Литва, директор педіатричного центру. Підмантас Гоге. Високо уважаємий Владислав Владимирович, я искренне вас поздравляю с днем рождения. Ну, так совпало, что этот день как будто юбилей. Владислав, мы долго дружим с тобой, и сколько мы знакомы, мы все время общаемся на русском языке. Поэтому сейчас сегодняшняя краткая моя речь будет на русском языке. Владислав, нас познакомил наш ментор, сегодняшний ментор. Тоже Владислав. Тоже Владислав. Но Виктор. И вот как раз он попал в десятку.
Сначала мы как-то осторожно друг с другом общались, но это очень быстро переросло на настоящую мужскую дружбу, дружбу в науке, дружбу в жизни, дружбу в социальных, скажем так, и научных проектах. Владислав приезжал в Литву. В Литве его все знают. Все знают, даже академики наши спрашивают сейчас, куда ты едешь, говорю, я в Украину праздную, где Владислав Викторович, я день рождения, о, говорит, да. И он, Владимирович, извини, в следующем году приеду, ну это извини. Но Владислав, главное, вот это в науке, что ты первый исследовал в Литве караимов. Вот это не забываем. И сравним. Как отличаются ли караимы, которые приехали в Литву от коренных караимов? Ты первый начал у нас в вильнюсских школах делать цитометрию детей. Во многих Владислав в Литве был первым. Но он первым был не только в Литве, он первым был в Украине. Когда вот он начинал, я помню, он мне жаловался. Говорят, что остеопороз, что это такое остеопороз? Как будто и посмешивали в то время насчет остеопороза, костных метаболических заболеваний, заболеваний костно-мышечной системы. Но сейчас посмотрите, как высоко поднят этот вопрос, вот эта проблема, как высоко поднята благодаря Владиславу Владимировичу. И вот что важно, что он не только в Украине, не только в Литве, в Белоруссии, в России, в Польше, во всей Европе. И я вполне согласен, в Пинкли многие самые знаменитые ученые общаются с Владиславом, любят его и очень уважают его мнение. Владислав, я хочу тебе подарить Архангел. Между Архангелом и Владиславом я вижу много связей. Во-первых, в том, что архангелы, а их говорят, что 8, да, они служат Богу. Владислав тоже служил и служит, искренне служит науке. Всю жизнь он отдается науке. Не забывая практики, все-таки ты полевой командир науки. Другие представляют люди, наверное, профессора, что можно сидеть в кабинетах и делать науку. Владислав доказал, что нет, дорогие, это делается вот так. Он сам ездил, он сам своими руками все делал от нуля. В том смысле, Владислав, ты мне напоминаешь японца. Японцы, они тоже начинают с нуля, а потом идет до самых вершин. Между этим, бывая вот таким полевым научным работником, скажем так, он подготовил целую плеяду своих учеников. Их, наверное, что защитились более чем 30, докторские, там, более чем 10, 13, если я не ошибаюсь. Ну и вот это очень важно в жизни оставить свой след. Владислав, я чувствую, я верю, я знаю, что это только начало, что ты будешь твердо шагать по жизни, по научной жизни, и мы с тобой еще встретимся много лет. Поздравляю. Спасибо. Борткевич Олег Петрович, профессор от Ассоциации ревматологов и кафедры. Так? Абсолютно верно. Дорогий Вячеслав Володимирович, з поважних причин не зміг бути мій керівник, директор Інституту кардіології, президент Асоціації кардіологів та ревматологів України. Академік Олег Володимир Михайлович, але я з задоволенням
вітаю його щире вітання. Всеукраїнська асоціація ревматологів України та я особисто щиро вітаємо вас зі славним ювілеєм. Ви є відомим діячем науки і техніки України, одним із провідних фахівців галузі остеопорозу. Поєднуючи в собі талант вченого і організатора науки, аналітичний розум, виняткову працездатність, ви внесли і вносите вагомий вклад у розвиток вітчизняної медицини. Високоосвічена людина, ви щиро передаєте свої знання та досвід своїм учням і послідовникам, виховуючи працьовитість, вимогливість до себе і відданість науці. Ваші вихованці стали відомими вченими, які продовжують і розвивають кращі традиції медичної науки. Ми глибоко шануємо ваші здібності, як людини, що має багатогранні захоплення і інтереси, широкий культурний і науковий кругозір. Бажаємо вам зустріти ще багато ювілеїв, зберігаючи свій світлий розум, доброту та любов до людей у медицині. Дорогі Владиславе Володимировичу, в цей урочистий день прийміть наші побажання міцного здоров'я, життєвої наснаги, щастя, невтомної енергії, великих успіхів у науковій громадській діяльності та довгих років повноцінного творчого життя. Увагою, Володимир Олегович. Від кафедри хірургії і ревматології. Це Стрілова. Не можу не приєднатися до вищесказаного, адже нас завідувач Коваленко Володимир Миколайович. Хочу привітати вас від всього колективу кафедри терапії ревматології Національної академії післядипломної освіти імені Шупика. Хочемо подякувати за плідну співпрацю, яка вже не один рік триває між нашою кафедрою. Подякувати за те, що ми можемо змогу проходити і на ваших школах, прослухувати цікаві лекції і проходити цикли удосконалення по остеопорозу і денситометрії. Також наші аспіранти отримують дуже корисні від вас поради. Завжди ви даєте відгуки чудові на автореферати, допомагаєте їм надалі просуватися і мати змогу доповідати на школах і мати змогу друкуватися у вас у журналах. Не можу не передати окреме вітання від Леоніни Михайлівни Шуби, яка, на жаль, не змогла бути присутньою також по поважним причинам. От, вона приєднується до всіх привітань, бажає багатьох років довголіття, бажає щастя, бажає здоров'я, ну і маємо надію на подальшу нашу таку плідну співпрацю. Вітаю. Так, попереджаю, що у нас залишилось всього, ну, десь 18 хвилин до того, як автобус поїде і повезе вас кудись там. Всіх повезе. Сакалович Сергій, Боснія і Герцеговіна. Of course, it's a great honor to talk on this great celebration. Well, actually, I prepared some, something for professor for tonight, actually, so I didn't bring it for myself. So on this occasion, I actually put my signature on everything you said. And I can say that Professor Povorozhnik is a real ambassador of Ukraine. He actually was the first Ukraine man who introduced Ukraine as a country and as a people to me. So when I first came to Ukraine, it was in Donetsk, and I came back with great impressions that I spread among Bosnian people. And when the next matches the Ukraine football national team played, all the Bosnians were fan of Ukraine. So he is responsible for that, actually. 2012. So I thank to Povorozhnik for really spending all the scientific and the professional and friendship to our country, and I wish you good health and no calcification in the arteries. Thank you. And also, because just finally, I want to say that as a president of the Osteoporosis Society of my country, I award, if professor accept, honorary membership
of our Bosnian society of Sosto Prozi to a distinguished professor. Thank you. Ласло Ходинка, Ангарі, Угорщина, будь ласка. Ревматологічне товариство. So, dear Vladislav and Professor Povoroznyuk, in your official title, recently I am from Hungary, from Budapest, from the Institute of Rheumatology. But Vadinka from Hungary, rheumatologist, Ugorchina, and now president of Ugorsko Tovaryzhstvo Rheumatologist. Yes, but now I am not representing any board, perhaps a small expert board in Hungarian rheumatology. I'm retired, so I am here as an old friend of Vladislav and the Ukrainian osteoporosis rheumatology. So I am two rheumatologists, because in Hungary there is an osteoarthrosis society separately. But I learned a lot on this respect, and I try to find the bridges between the two very close specialty. And as I feel that here you are at a real interdisciplinary company of friends, and not only friends, but scientific friends at all. So I am very much impressed. For 15 years when we met first, it was an interesting day, because that was the day in Budapest when Hungary was admitted to the European Union. And that day was the, the Central European Congress in Budapest, and the streets were filled with people with flags and so on, but they celebrated not us, but the European Union. But our friendship started there, and I am very glad that I had the opportunity to join to you quite some yearly. Now I learned again a lot, and I hope that we remain such a good friends and colleagues as till now. Congratulations. And wish everything nice and good. Профессор Хольцер, Австрия. Хирург-ортопед, оперирующий. As you know, I'm an orthopedic surgeon, and I was invited to come to the Ukraine about 9 years ago for the first time. And I realized that Professor Povoroznyuk invited orthopedic surgeons, not only me, but also from this country and from Russia and other countries. And he recognized the importance of orthopedic surgeons in the treatment of osteoporosis. So I want to congratulate you to your birthday, and realize your importance in this country and also in the European osteoporosis community. And I wish you a lot of years ad multos annos. Congratulations. Галимжан Тегізбаєв, Казахстан, ревматологія і асоціація, Євразійські асоціації. Казахстан. Dear colleagues, I'm happy to be here because I was invited by Professor Povoroznyuk, and especially I arrived yesterday for one day only to congratulate our friend Professor Povoroznyuk. And today, unfortunately, I'm gonna leave in 1 hour, but I have a chance to congratulate my friend. That is most important things for me. Because I know within 10 years Professor Povoroznyuk, and I'm glad and I'm happy to, and I'm honored to know him and know each other. And he, I can say that he also
one of the experts in Kazakhstan, because I think that he knows more than me some place in Kazakhstan. And Professor Povereznyuk, Chokan, please come here and stay with me. And we are two people who come from Kazakhstan, and I specially prepared a gift from Kazakh Rheumatology Society, and Chokan together, we bring it, and I'm gonna pass microphone to Chokan, then I will be back. Профессор Повореснюк является научным консультантом медицинского центра болезни суставов, поэтому я хотел бы зачитать почетную грамоту. Награждается профессор Повореснюк за выдающийся вклад в развитие ревматологии в городе Шымкенте, Республики Казахстан. Желаем 100 лет продолжения сотрудничества на благо братских народов Украины и Казахстана. В качестве подарка, помимо шымкентских яблок, ну это в гостинице потом, в целях достижения указанного срока международной кооперации дарим безвозмездно путевку в санаторий Манкен в любое удобное для имени от имени МЦВС и всех казахстанских ревматологов, страшно любящие юбилярсин казахского и украинского народа. Мы с вами одной крови. Я, кстати, поздравляю всех с выходом Украины на Евро. Вот немножко казахи чуть-чуть не так сделали, все-таки Россию пропустили туда, но я думаю, это будет интересно. Мы с вами не только одной крови, а у нас вот знамена жовто-блакитные вместе. Профессор Повозюк, вот этот презент, это талисман, который будет вас оберегать. This amulet for safe, Professor Повозюк, especially from Kazakhstan. Thank you. Белоруссия, академик Масленников, правильно? Шановний директор, юбіляр, дорогі наші сябри. І справді, от де можна пошукати аналогії такого чоловіка в нашій могутній і агульній історії Білорусі і України, то видать, ну, будь-яко так на пам'ять розповідається той великий князь, який перекрочував білорусько-українську границю стільки разів, скільки Повореснюк. Это Усислав Чародей. Это який тисяча годов тому назад був і київським, і полоцьким князем. Это чоловік, який справді змог побудувати ці самі наші святині, який з Новгорода притягнув колоколи, і били вони так у Полоцьку, що було чувати у Києві. Вот это вельми цікаво, як би така аналогія, що ви подобні на цього князя, що ви так у Києві гручите у звони вітаміна Д, що це добре чувати у нас на Білорусі. Тому ми вас шануємо. Ви ведаєте, як у нас у Гродно конкретно, ви з'являєтесь самим гоноровим заміжним науковцем, тому що развитие витамина D есть приоритетная справа у Гродницком державном университете, а белорусское науковое товариство биохимиков, выказывая вам повагу и удячность за шматгодовое супрацовництво и допомогу в развитии науковых сувязей с белорусскими доследчиками в галине вывучения кальциферолов и патологии костно-суставной системы, виявлення і корекції недостатковості вітаміну Д. А так само за добрий приклад добросусідства і братерських відносин, здоров'я, нових наукових досягнень і достойних вучнів. Вітчую вас з юбілеєм. Дякую за те, що ви є, дорогі.
От имя товариства лист вдячности. Буквально два слова, чтобы мы никуда не опоздали. Человеку, который сплав золота и стали, золото и все к нему тянутся, к золоту все хотят дотронуться, все хотят в лучах погреться, и у вас это получается согревать всех, обогащать знаниями, умениями. И стали, потому что такого сильного, мощного, надеюсь, здоровья и еще столько же лет жизни. Спасибо. Белорусы ясно дарят. Усислав Чародей, это той самый князь, про якого шла говорка. И наш родине, той, який показывает час, однольковые в Киеве, в Москве и в Минске. Давайте в Киеве и в Минске. Тримайте. Наконец, Василий Иванович, дошла очередь и до вас. Пекнев, директор Института неорганической и общей химии. Общей и неорганической. Наоборот. Но мы бы хотели общей и неорганической. Владиславом Володимировичем ми знайомі відносно недавно, от, і поєднала нас любов до бісфосфонатів. Я почав із своїм відділом займатися бісфосфонатами в плані розробки нових перспективних ліків для лікування онкології кісткової тканини і метастазів, які виникають при онкології молочної залози, щитовидної залози і предстательної передвіхорової залози. Але подивившись по Києву кругом, я побачив, що бісфосфонатами дуже любить займатися і Владислав Володимирович. І з того часу ми спільно працюємо, знову ж таки, над розробкою нових препаратів для лікування кісткової тканини. Не лише онкологічного плану, але і остеопорозу в плані пасивації, інгібації остеокластів і підвищення активності остеобластів. Крім того, разом з Владиславом Володимировичем ми знайшли і інші варіанти використання бісфосфонових кислот. І зараз ми, в принципі, вже разом з Інститутом урології маємо певні досягнення по так називаємо восходящому літолізу на російській мові, тобто хімічному розчиненню каменів миру, безопераційному. І це йому велика заслуга іменно Владислава Володимировича, за що я йому дуже вдячний. Один із класиків європейської і світової літератури говорив свій час на початку 19 століття, це 900-900 роки, що ми навчилися плавати в воді краще, ніж риби, літати в небі краще, ніж птахи. Залишилося чуть-чуть навчитися жити по-людськи. От Владислав Володимирович, наприклад, той людини, яка живе по-людськи, бо він допомагає людям жити, вижити і лікуватися, і бути повноцінними громадянами. Цей складний час, коли багато розвитого прогресу привів до ускладнень і багато нових захворювань, котрі ще ніколи не спіткали людство, в тому числі і онкологія, в тому числі і остеопороз і так далі. Дякую вам за цю співпрацю. Я сподіваюся, що ми досягнемо намічення. Що я прийшов без своїх помічниць, я не ризикнув їх взяти до себе, бо побоявся, що побачивши Владислава Володимировича, вони запишуться в нього в чергу на докторські дисертації. У нього їх захистилося 30, а прийшло ще троє, та було б 33, і з них були б троє наших. Але я думаю, що спільна співпраця дасть можливість і їм теж успішно
захистити свої роботи. Дякую. Спасибі. Спасибі. Ще представник Польщі Константінович. Є ж. Є. Професор Бадурський. Бадурський? Де ж? Будь ласка. Відомий вчений остеолог. Дякую, професор. Поворожнюк, it has been 20 years when we first met in the Netherlands, and this was probably the prophetic sign. We didn't meet here in Ukraine, but in the Netherlands. And now let me just express my birthday address and best wishes in Ukraine, if I can. Hopefully it will be successful. Дорогий, шановний пане професоре Владиславе Володимировичу, від імені персонально нашого професора Януша Бадурського і моїм від Польського товариства остеоартрології, від мого університету медичного в Білмстоці, від Польської фундації остеопорози, будь ласка, прийняти вітання і бажання кріпкого здоров'я, успіхів і будьмо. Думаю, що ви піднесли високо рівень української науки на міжнародний рівень українську науку, українські дослідження. І думаю, що це великий contribution, великий вклад в світову науку. І тому бажаю вам всього хорошого. А що, якщо знаємо, що ви любите футбол, то... Dear Vladislav, 10 seconds is enough to say that, as you remember, from the very beginning of your international activity, we have been with you. So we want to stay with you. And because we feel such need to be with you, with your team, and with Ukraine. All the best, Vladislav. All the best. And as you like football, just this is the special thing from my local football team in Białystok, and probably you know this is still the first division, first league. Jagiellonia. Hopefully, Jagiellonia, this will feed and sweet you, hopefully. also the two small gifts, and take care of yourself and be with us. Our friendship and good relationship will continue. Thank you. І дозвольте скористатись службовим своїм становищем та поздоровити нашого Владислава Володимировича з днем народження від нашого колективу. Там десь торба є з подарунками, але головне, що крім адреси, є ще й наказ, в якому пишеться, що Поворознюкову Владиславу Володимировичу, професору, завідуючому відділу клінічної фізіології і патології опорно-рухового апарату, за багаторічну плідну наукову працю, клінічну, науково-організаційну і педагогічну працю у зв'язку з 65-річчям з дня народження оголосити подяку та преміювати у розмірі оплат за рахунок спецкоштів. Не за рахунок того бюджету, а може бути професор. Спасибо. Все. Ви, будь ласка. Вичерпано. Шановні колеги, я надіюся, що ми продовжимо святкування дня народження в чудовому ресторані. Ви отримали запрошення, і всі ті, хто отримав запрошення, можуть поїхати на автобусі. Я вам дуже вдячний за це велике свято, яке сьогодні я маю. Я надзвичайно вдячний моїм друзям із різних країн світу, які приїхали до нас на конференцію, і один із провідних спеціалістів в світі в багатьох областях науки, не тільки кістково-м'язової системи,
і геронтології, і саркопенії. Професор Бінкрі сказав, що конференція справді вдалася. Конференція була чудова, і я надзвичайно задоволений. Я щасливий, що я працюю в цьому чудовому інституті. Я щасливий, що мені Бог дав таких геніальних вчителів, як мій вчитель, професор Подручняк, який мене колись запросив. Я був, вчив 2 роки після закінчення інституту клінічну ординатуру. Як Дмитро Федорович Чеботарьов, який зараховував мене на роботу і взагалі по всьому моєму життю є моїм вчителем, наставником. Як геніальний Володимир Вінійович Фролькіс, який надзвичайно багато залишив унікальний слід, і я стараюся справді багато в чому наслідувати, наскільки я можу це зробити. Ми коли з ним писали огляд літератури експериментальної остеопорози. І для мене це на все життя. Наскільки це було цікаво, складно, але надзвичайно цікаво. Я вдячний Микиті Борисовичу Маньківському, який був на поверх нижче, і завжди з задоволенням ми обговорювали пацієнтів з вертеброгенною патологією. Я надзвичайно вдячний Олені Васильівні Орловій, чарівній жінці, чудовому лікарю, вченому, яка захистила, правда, тільки кандидатську дисертацію і заслуговувала на значно більше. Я вдячний своїм вчителям, які живі ще, і дай вам Бог ще довго жити на цій землі, академіку Бутенко, директору нашого інституту Безрукову, який є такий хороший темп. Якщо людина хоче щось робити, то надзвичайно важливо, щоб їй не заважали. Наш директор унікальний, він не заважає і допомагає. Він з радістю радіє разом з тобою за кожний успіх команди. Без сумніву, я надзвичайно вдячний всім тим, хто працює в нашому інституті, всім лікарям, медсестрам, санітаркам, всій тій команді, яка працює зі мною, моїм учням. Я справді надзвичайно щасливий. Щастя вам всім! Здоров'я!